зараз у нас 5 клас. І наразі математика Шиповалова Ірина Едуардівна розкаже нам, яку тему ми почуємо. Пані Ірино, вам слово. Доброго дня. Ми сьогодні розглянемо з вами розв'язання задач на рух. І так, це вже відома вам тема, тому спочатку повторимо. Щоб розв'язати задачі на рух, нам потрібно знати три формули. Формулу відстані. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. І щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Сьогодні ми розглянемо два випадки задачі на рух. Це рух в одному напрямку і в протилежному напрямку. І почнемо з руху в протилежних напрямках. І так, задача перша. Відстань між двома островами дорівнюють 556,5 кілометра. Від цих островів назустріч один одному одночасно вийшли два кораблі, які зустрілися через 7 годин після виходу. Один з кораблів йшов зі швидкістю 36,8 кілометрів за годину, з якою швидкістю рухався другий корабель. Такі задачі дуже зручно розв'язувати, коли кратка умова складається у вигляді схеми. І так дивимось. Із пункту А і Б – це наші два острови. Між ними відстань 556,5 кілометра. На зустріч один одному вирушили два кораблі. Відома швидкість першого, другого ми шукаємо. І за умовою відомо, що вони зустрілися через 7 годин. І так, давайте поглянемо. Що ми маємо? Кораблі рухаються назустріч один одному. Вони зближаються. Тому в таких задачах на рух в протилежному напрямку назустріч один одному ми будемо шукати швидкість зближення. Вони рухаються назустріч. Швидкість зближення дорівнює сумі цих швидкостей першого і другого. І так дивимося уважно. Перша дія. Як ж нам знайти цю швидкість зближення? У нас є відстань, у нас є час. І щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Тому перша дія 556,5 ми ділимо на 7. Беремо по 7, 49, піднімаємо 6. Зносимо 6, 66 на 7 беремо по 9, 63. Ціла частина закінчилася, в частку ставимо кому, зносимо 5 і беремо по 5, 35, в остачі 0. 79,5 кілометрів за годину – це і є швидкість зближення. Друга дія. Дивимось. І так, швидкість зближення 79,5. І вона дорівнює сумі швидкостей. Тому, щоб дізнатися швидкість другого корабля, да, нам потрібно від швидкості зближення відняти швидкість першого. І ми запишемо 79,5 відняти 36,8. Піднімаємо, займаємо 15 мінус 8 – 7, залишилось у нас вже 8, 8 мінус 6 – 2, 7 мінус 3 – 4, 42,7, кома під комою, не забуваємо, кілометрів за годину – це є швидкість другого корабля. Відповідь – 42,7 кілометрів за годину. І так ще раз. Якщо ми маємо рух у протилежних напрямах, а іменно назустріч один одному, ми знаходимо швидкість зближення, яка дорівнює сумі швидкостей. Наступна задача. З одного порту в протилежних напрямах
вийшли теплохід зі швидкістю 24,9 км за годину і катер зі швидкістю 32,6. Яка відстань буде між ними через 1,8 години після початку руху? Дивимось, так? Ось наша схема, ось порт, з якого одночасно у протилежних напрямах вирушили теплохід і катер. Відомо швидкості, відомо, що вони рухалися 1,8 години, і треба дізнатися, яку відстань вони подолали, буде між ними, між пунктами А та Б. І так дивимось, якщо у нас рухаються у протилежних напрямах, да, і вирушують одночасно, то віддаляються один від одного. Тому треба пам'ятати, що в таких випадках ми знаходимо швидкість віддалення. Швидкість віддалення також вичисляється за формулою V1 плюс V2. Тому перша наша дія – ми знайдемо швидкість віддалення. Треба додати швидкість теплохода і швидкість катера. 24,9 додати 32,6. Записуємо стовпчиком, кома під комою. Додаємо 9 плюс 6 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 2 – 6, да 1 – 7. І 2 плюс 3 – 5. 57,5 кілометрів за годину – це швидкість віддалення. Друга дія. І ось зараз, коли ми знайшли швидкість віддалення і знаємо час, то можемо порахувати відстань. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Наша швидкість – це 57,5. Ми умножаємо на 1,8. 5,8 – 40, 0, пишемо 4, запам'ятовуємо. 56 до 4,60, 0, пишемо 6, запам'ятовуємо. 40 плюс 6 – 46. І множимо на 1, буде 575, і додаємо 0, 5, 6 плюс 7, 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9, да 1, 10. Нагадую, при множенні дробів в отриманому добутку справа треба відокремити стільки цифр, скільки після кому в обох множниках разом. Два у нас дві цифри після коми, відокремлюємо. Ставимо знак «дорівнює», нулі праворуч після коми ми відбрасуємо, і буде 103,5 кілометрів буде між теплоходом та катером через 1,8 години. Причому це шукана відстань. Це і є відповідь нашої задачі. Відповідь. 103,5 кілометрів. І так ми розглянули з вами дві задачі на рух у протилежних напрямках. І так ще раз. У протилежних напрямках два випадки, коли зближуються і віддаляються. В обидвох цих випадках швидкість зближення і швидкість віддалення дорівнює сумі швидкостей пішоходів, кораблів, поїздів, ну то, що у нас рухається. Переходимо до наступної задачі, і це вже трохи інший вид, коли у нас рух в одному напрямі. Так, третя задача. З однієї станції в одному напрямку одночасно вирушили велосипедіст зі швидкістю 12,8 км за годину і пішохід зі швидкістю 3,6 км за годину. Яка відстань буде між ними через 3,5 години після початку руху? Також у нас є схема. Ось із пункту А вирушили велосипедіст і пішохід. Швидкість велосипедиста більша, тому у нас і рисочка більше, пішохода чуть менше. Дивимося уважно.
швидкість більше, час у нас один і той же, тому, звісно, що велосипедист подолає більшу відстань, ніж пішохід. Тому в таких задачах на рух в одному напрямі прийнято знаходити різницю швидкостей. Різниця швидкостей дорівнює V1 мінус V2, тобто від більшої швидкості треба відняти меншу. І так, перша дія. Ми знайдемо різницю швидкостей. 12,8 відняти 3,6. Віднімаємо. 8 мінус 6 – 2. 12 мінус 3 – 9. 9,2 кілометрів за годину – це різниця швидкостей. І друга дія. Коли ми дізналися різницю швидкостей, ми зможемо знайти відстань. Треба цю різницю, нашу швидкість, помножити на час руху. 9,2 помножити на 3,5. Множимо 5 на 2 – 10, один запам'ятовуємо, 45 до ще 1 – 46. На 3 множимо, 3 на 2 у нас 6, 3 на 9 – 27. Додаємо 0. 12, 1 запам'ятовуємо, 11 до 1, 12, 1 запам'ятовуємо і 3. І також відокремлюємо дві цифри після коми. Нулік після кому праворуч ми відбрасуємо, 32,2 кілометра шукана відстань. Відповідь. 32,2 кілометра. І так, ще раз, коли ми розв'язуємо задачу на рух в одному напрямку, потрібно нам дізнатися різницю швидкостей. І з більшої швидкості відняти менше. Наступна задача. Із села Затишне за швидкістю 9,4 км за годину виїхав козак Чорновусенко. Коли він від'їхав від Затишного на 1,26 км, слідом за ним виїхав козак Блискавичний зі швидкістю 11,2 км за годину, за який час Блискавичний наздожене Чорновусенка. Згадаємо схему, дивимось. На схемі зображено той момент, коли оба козака починають одночасно рухатися. Тобто Чорновусенка вже проїхав 1,26 км, і з цього моменту починається одночасний рух. Рух в одному напряму. І так при русі в одному напрямі ми шукаємо різницю швидкостей. І так, перша дія. Треба від більшої швидкості відняти меншу. Від швидкості козака Блискавичного 11,2 ми віднімаємо швидкість козака Чорновусенка 9,4. І так, перша дія. Займаємо 12 мінус 4 – 8, 10 мінус 9 – 1. 1,8 кілометрів за годину – це у нас різниця швидкостей. Друга дія. І дуже просто, нескладно порахувати, щоб знайти час. Щоб знайти час, нам потрібна відстань поділити на швидкість. Відстань у нас 1,26. Треба поділити на швидкість нашу 1,8. Переносимо кому, пам'ятаємо, при діленні дробів десяткових, треба в діленому в дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки цифр після кому у дільнику, тобто на одну. Отримуємо 12,6 поділити на 18. І нижче стовпчиком пишемо 12,6 ділимо на 18.
ціла частина менше за дільник, тому у нас буде 0,126. 126 ділимо на 18, беремо по 7. 7 на 8 – 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 7 на 1 – 7, де ще 5 – 12. Отримали 0,7 години. Це у нас шуканий час. Тобто через 0,7 години козак блискавичний нас дожене Чорновусенка. Це є наша відповідь 0,7 години. Наступна, остання задача. І так, п'ята. З двох станцій, відстань між якими 20,8 кілометра, в одному напрямі одночасно вийшли два поїзди. Попереду рухався поїзд зі швидкістю 54,6 кілометра. Через 5 годин після початку руху його наздогнав другий поїзд. Знайдіть швидкість другого поїзду. Ось наша схема з задачею. Швидкість першого, швидкість другого, відстань 20,8 і час зустрічі, коли наздогнав другий поїзд, 5 годин. І так нагадую ще раз. Коли ми маємо рух в одному напрямі, ми шукаємо різницю. Да? Різницю ми не можемо знайти, але ми можемо знайти різницю швидкості, знає відстань і час. Тому перша дія 20,8 ми поділимо на час. Беремо по 4, 20, закінчилося ділення цілої частини, вносимо 8. Беремо по 1, 3. Пам'ятаємо, ми можемо приписувати нулі, носимо 0 і беремо по 6. І так, 4,16 кілометрів за годину – це різниця швидкостей. Друга дія. І так, ми знайшли різницю. Як же знайти швидкість другого потягу? Давайте пригадаємо, що означає різниця двох величин. Різниця показує, наскільки одна величина більша за іншу. І якщо у нас V1 мінус V2 – це різниця, да? То швидкість перша більша, швидкість друга менша. Щоб дізнатися другу швидкість, наздоганяє, швидкість другого потягу буде більша за швидкість першого ось на цю різницю. Тому ми у другій дії до швидкості першого потягу 54,6 і додамо знайдену різницю 4,16. І так, ще раз уважно, да? Чому додаємо? Тому що швидкість другого потягу більше, ніж першого, на різницю швидкостей. Тому додаємо. Вкладаємо 0 плюс 6 – 6, 6 плюс 1 – 7, кома під комою, 4 плюс 4 – 8 і 5. Отримали 58,76 кілометрів за годину. Це і є швидкість другого потягу. Це наша відповідь. Пишемо відповідь, двокрапочка, 58,76 кілометрів за годину. І так, ми сьогодні з вами розглянули задачі на рух. Звертаю вашу увагу ще раз. При розв'язанні задач на рух у протилежних напрямах ми знаходимо або швидкість зближення, або швидкість віддалення. В обидвах випадках це сума. Якщо ми маємо задачі на рух в одному напрямі, то ми знаходимо різницю швидкостей. Треба від більшої швидкості відняти меншу. Ну, сподіваюсь,
ви запам'ятали, і вам буде трохи легше розв'язувати задачі на рух. Дякую за увагу усім. До побачення.